Такий великодній сувенір – чи не найкращий подарунок з побажанням здоров'я та краси, а також вдалого врожаю. Майстриня Лариса займається улюбленою справою вже понад 15 років, а починала з реставрації писанок, які збирав дослідник української старовини Іван Гончар. На його колекції й навчилася писати. Писанка – це твір народного мистецтва. Яєчко маленьке, біленьке, розписане орнаментом, з добавленням фарб, пишеться писачком, з нанесенням певних символів. Це є оберіг, є краса. Символ України. Для того, щоб написати писанку, потрібно найперше підготувати яйце, помити його, потім зробити отвори і видути. Тепер обираємо орнамент. Символіка традиційної писанки передається з покоління в покоління. Сонце – це символ вогню. Воно світить, гріє. Дуже часто на писаночках зображають рибку. Рибка – це символ здоров'я. Вона плаває в водичці і кажуть, будь здоровий, як вода. Саме про рибок. Ну а для чоловіків прийнято дарувати і писати писаночки з дубовим листочком. Це символ міцності, мужності. Дівчатка дуже люблять квіти малювати. І це не випадково, тому що квіти – це символ дитячих душ. Олівчиком легенько наносимо лінії поділу і основний малюнок. Те ж саме повторюємо писачком, підігріваючи його над свічкою. Принцип написання писанки – це весь час колір покривається воском, щоб наступний колір не взявся на тому місці. Наприклад, яєчко біленьке ми пишемо писачком тільки те, що має бути білого кольору. Обвели, йдемо наносити анілінові фарби. Найперший колір – жовтий, найсвітліший. Продовжуємо наносити малюнок писачком і фарбуємо в червоний. Після цього потрібно зняти віск. В домашніх умовах ми можемо в духовочку покласти, ну на щось звичайно. Духовочка тепленька, віск розігрівається, ми виймаємо і витираємо. Ми зробимо це біля свічки, нагріваємо і протираємо серветочкою, воску як і не було. Отримуємо ось таку красиву писанку. Цим витвором мистецтва не прийнято стукатись на Великдень, як крашанками. Першу писанку бажано нікому не дарувати, а залишити її собі, як подарунок. Тому що це перше. Перше ви створюєте, перше туди вкладаєте всі почуття свої, молитви, прохання. Тому першу бажано залишити собі. А потім, звичайно, і за себе писати, і на подарунок дарувати, і можна святити їх в честі. Як бачите, все просто, звісно, якщо мати бажання. Зробіть свої писанки і подаруйте ось таку красу рідним та друзям.